все час і навіки вічні. Дорогі колеги, я вам бажаю взаєморозуміння, я вам бажаю злагоди в своєму колективі, я вам бажаю спільного успіху у боротьбі за здоров'я своїх пацієнтів. Я вам бажаю добра, я вам бажаю всіх благ особистих. Будьте здорові, будьте вірні своїм переконанням, своїм принципам. Будьте щасливі і нехай ваші родини завжди будуть з вами. Сьогодні вітаю вас із професійним святом. В 11-й годині ми вітали первинну ланку, тепер черга вторинної ланки. Але я не роблю якоїсь там різниці, що це там одні медики, а тут інші. Всі ви є людьми, які дбаєте за здоров'я людей, і всі ви одинакові в тому плані. Найперше, бажаю міцного здоров'я. Без здоров'я мало не буває, ви це знаєте. І воно завжди було важливо, є і буде найважливішою річчю в житті, напевно. Бо здоров'я – це ще не все, але все інше без нього – то є ніщо. Тому здоров'я, щастя, успіхів в роботі, в житті, реалізації планів, задумів, сподівань, мрій. Хочу, аби ви кожен день відчували себе щасливим. Ми, з свого боку, влада, готові вам продемонструвати, що ми пам'ятаємо про вас, дбаємо також у міру наших можливостей створити вам належні умови. Частину вже реалізували, частину реалізуємо впродовж найближчого часу тих проєктів, які направлені на покращення вашого умов вашої роботи. Я хочу, щоб ви всі працювали в гарних умовах і отримували від роботи задоволення і вдячності від пацієнтів, від людей, яких ви вилікували, яких ви поставили на ноги, яким ви рятували життя. Я вам дякую за вашу роботу. Розпорядженням нагороджується грамотою міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналіст і компетентність в роботі, активну громадську позицію та з нагоди святкування Дня медичного працівника Руслана Кобецька. Ми всі знаємо. Тетяна Павлів, старша медсестра температури дитини. Христина Ласяк, лікар-педіатр Центр здоров'я дитини. Галина Довганич, сестра медично-терапевтичного відділення. Грицевич
Михайло Ірина, старша медсестра відділення лікарні. Ірина Косів, сестра медично-інфекційного відділення. Іванна Рак, сестра медичного відділення паліативної допомоги. Оксана Задарко, сестра медична палата інтенсивної терапії. Ярина Савчин, лікар-офтальмолог консультативно-діагностичного центру. Тетяна Юсип, лаборантка з бактеріології консультативно-діагностичного центру. Юлія Депутат, сестра медичного відділення гемодіалізу. Любов Досин, сестра медичного відділення екстреної медичної допомоги. Орися Губицька, сестра медичного центру хірургії та ортопедії. Назарій Білоголовка, лікар-хірург центру хірургії та ортопедії, але він в нас на передовій служить, так що його немає. Ми передамо грамоту оплески. Я ще скажу, що наказом до цих грамот прикріплена премія. Я думаю, що ви вже смс-ки отримали у розмірі 5000. Ще ми хочемо уважити всіх працівників і відповідно наказом визначено премію у розмірі 1500 гривень всім працівникам, які на даний момент працюють у Долинській багатопрофільній лікарні. Розпорядженням Долинської районної ради також нагороджені в нас працівники. Це є, Радишевська Світлана Іллівна. Це є Бойдуник Олександр Ігорович. Це є лікар-анестезіолог. І це є Зятюк Петро Васильович. До цих грамот також є нагорода в розмірі 5000. Грамотою Департаменту охорони здоров'я, але, на жаль, ми не могли вчасно отримати її, але є наказ, нагороджується Медвідь Михайло Юркович. Також премія є у розмірі 5000, але потиснути руку голова, потиснув руку. Від департаменту. Це така... Михайло, ми знаємо. Один раз приходилося складати і так далі. Це така, це така маленька приємність до Дня професійного свята. Це є невеликий розмір премії, але я думаю, що всім приємно в такий час отримати грошову винагороду. Вона є маленька. Ще раз вас зі святом, миру, добра і швидкої нам перемоги. Пам'ятайте, що ми також беремо участь і ми працюємо над перемогою. В тилу!